Із захисником Віктором Клепчиком попрощалися сьогодні у Тернополі. Чоловікові було 45 років. Загинув 5 травня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Загинув, коли ті фосфорні бомби якраз кидали, і через нас загинув. Дуже велика втрата для дітей, для родичів, для мами, для тата, для всіх. Як розповіла Даця Бельмадані, разом з Віктором вони прожили 12 років. Виховували дочку Даці, 13-річну Афіну. За словами жінки, до повномасштабного вторгнення російських військ Віктор працював будівельником. Чоловіка мобілізували 31 січня цього року. Він останні слова написав мені, бо не було зв'язку, написав: «Я люблю тебе, все». І сказав, що ми помремо в старості разом. Але останній раз, як він йшов на Бахмут, він сказав: «Я, напевно, не вернуся». Сталося. Поховали захисника на алеї героїв Миколинецького кладовища. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.